їдуть звичайні. Приїхали звичайні, ну, не знаю, чи вже ми тут будемо співати, що співаю вже. Приїхало дитя з Вінця, та не промові хлопця, бо ясок животок тисне, хлопця не промисне. Ну так її бідненькою, ну трутенько вже ж вона повінчалася, вже назад треба з милим їхати, вже з милим приїхали вони ж. Ну, молодую завели вже за стул, посадили, а молодий пішов своєю вже сватами по сватті. От приходить же сваття, вже свати тиї молодиї приглашають їх, вони зайшли за стул, посиділи, парок-чарок випили, пішли пляски, пісні, гуляння, як вже весілля. От вони повеселилися, вже треба молодую забирати. А в нас така я вже, такий обичай колісти, як молодую забирають. Та вельми роблять великою шкоду. І півня, саме головне, півня сватити. Курей всіх випускають, ковичок випускають, і свині випускають, коронята за ноги ловають. А то ж така я була традиція. Ну, як сказати, дурна я. От вже ми забрали тую молодую, вже йде на другий день Хрестна. Перезва. Прийшли вже тої свати від молодого по перезву. От зайшли, вже ми йдемо, співаємо всякою. Ой, куди гету маньку забрану, хатаняка побита черепицею, соломою накрита, що таке є в нас пісні, співаємо. Ну вже ми зайшли до молодої, посадилися, а молодої ще ж нема. Вбирають її, кого попало, мужчину якесь старого, ведуть для того, вже ми кричимо, не наша молодая, ні-ні-ні. Ну вже все, ми вже ми співаємо така є пісня. Ми не хочемо пиття, гей, ми не хочемо. Наїлися, напилися, погуляли, вже конець перезвали.